них немає часу сидіти на лавочках, розводити теревені в чергах, а ще їм не властиво критикувати молодь, бо самі відчувають себе молодими. Пані, які розміняли 7, 8 та навіть 9 десяток, подалися на конкурс краси. Все життя, робота, дім, проблеми. Часу не було, хоча мрії були, звичайно, як у кожної дівчинки. Але виявилося, що тільки після 60 ці мрії можуть збуватися. Пані 60 плюс – це унікальний конкурс для жінок поважного віку. Його влаштували вперше в історії міста. Під гучні оплески учасниці виходять на визитівку. Взяти участь у фестивалі краси, харизми і таланту вирішили 8 невгамовних та впевнених у собі вінничанок. Наші дівчатки, які ходять к нам займатися в університет 3-го покоління, вони обалденно виглядять. Вони вивчають комп'ютер, англійську, займаються степ-аеробікою, грають у покер, співають у хорі, а замість пігулок – ароматерапія та скандинавська ходьба. А ще не пропускають уроків із запальної зумби. Так, колеги претенденток на корону вирішили підтримати своїх дівчат. Учасниці ж зізнаються, в територіальному центрі панує особлива атмосфера. Вона і надихнула 65-річну Тетяну на участь у пані 60+. Я ніколи не думала при своїх фіалках в голові, що я буду участвувати в цьому конкурсі. Але наш центр, всі ці фіалки, так? Викорчовує, що мені шкода, що з цього не починалося навчання в школі. Особливо прискіпливо готувались пані до дефіле в українському народному стилі. Луки доповнили оригінальні атрибути, виготовлені руками конкурсанток. Як і в звичайних конкурсах краси, в своїй неперевершеності учасниці переконують журі. Важливу, втім, почесну місію обрати пані 60 надали шоуменам, бізнес-леді, депутатам та заступниці Вінницького міського голови Галині Якубович. Від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова і побажати кожному з нас, кожному з вас, щоб цей захід, який проходить, став традиційний. Учасниці сподіваються, молодше покоління підхопить хвилю, а конкурс набере неабиякої популярності. По-перше, це вперше. По-друге, цим конкурсом ми хочемо показати жінкам, пані, яким 60+, що вони гарні, що вони цікаві, що вони особливі. Вболівати за свої прекрасні половинки прийшли й чоловіки. Я горжусь нашими, дівчатами. Плескали так, аж долоні горіли. У такий спосіб обрали міс глядацьких симпатій – 80-річну Ольгу Очередько. Титул віце-пані 60+ виборола Анна Плотницька – наймолодша учасниця конкурсу. А ось звання пані 60+ дісталось Чекірякіній Тетяні. Були й переможці в інших номінаціях. Пані – неповторність, творчість, інтелект, загадковість, артистичність та чарівність. Усі, хто не побоявся вийти на сцену, отримали призи та приємні бонуси від меценатів. Ірина Корж, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».